Реабілітація українських військових завдяки спорту, пошук партнерів для організації змагань і навіть спорту в соцмережах. Про все це говорять на всеукраїнській конференції зі спортивного маркетингу «Sport Business Club Summit Ukraine». Серед почесних гостей – керівник Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт, олімпійська чемпіонка Лілія Подкопаєва, призери Олімпійських ігор Олена Говорова, Стас Горуна та інші спортсмени. А ще на заході чимало спортивних менеджерів, керівників федерації і спортивних маркетологів. Головна мета форуму – разом зрозуміти, як українському спорту вижити у сучасних складних умовах. Що цікавого почули від гостей Sport Business Club Summit, розкажуть Андрій Матвіїв і Альона Ковпак. Вони з нами наживо. Андрій, Альона. Вітаю колеги. Так, дійсно, ми зараз знаходимося на певному спортивному заході, але на відміну від інших подібних от спортивних змагань, ну, тут немає, да? Немає голів, немає нічого такого, до чого ми звикли, тому що сьогодні тут насамперед говорять. Насамперед сьогодні спілкуються професіонали спортивної галузі, які, як ви вже сказали, вони намагаються знайти от відповідь на одне питання, як українському спорту, ну, не просто вижити під час війни, а й, власне, як зробити так, щоб ми досягали нових вершин, щоб ми вигравали медалі на олімпіадах. Я нагадаю, що найближча олімпіада вже за кілька місяців. От, і тому сьогодні, ви знаєте, от спортсменів таких відомих, облич, які можна зустріти на якихось статусних змагань, тут не так багато. Але тут дуже багато людей, які завжди знаходяться за кулісами спортивних заходів, яких ми не бачимо, але саме завдяки ним ці всі спортивні змагання і відбуваються, і завойовуються медалі. Це менеджери, це президенти футбольних і не тільки футбольних клубів, це, звичайно, і самі спортсмени, і тренери, це маркетологи, це навіть фахівці із соціальних мереж, тобто які розповідають, як правильно шукати підхід до вболівальника. І, власне, ви знаєте, тут гостей, звичайно, теж дуже багато. І от вони прийшли з певними такими сподіваннями. От Альона спілкувалася. Розкажи, будь ласка, от про що чекали люди від цього саміту? Вітаю, студія. Андрій сьогодні цілий день просто нон-стоп пише інтерв'ю з відомими спікерами, представниками державної влади у напрямку спорту. А у мене є можливість побути з гостями. У мене навіть є можливість попити кави і пообідати, на відміну від Андрія. Але, якщо чесно, то не хочеться витрачати багато часу на якісь там свої дії, свої якісь справи, тому що тут кожної миті відбувається щось дуже цікаве. По-перше, тут постійні розіграші цінних призів, люди спілкуються. І взагалі сьогодні ми дізнавалися, з якою метою саме гості прийшли послухати спікерів. І першим пунктом ми найчастіше чуємо – це нетворкінг. І ми розуміємо, наскільки важливо зустрічати своїх однодумців, створювати нові зв'язки, створювати нові колаборації і в подальшому таким чином також рятувати український спорт. І знов продовжуючи тему виживання українського спорту в умовах війни, багато гостей роблять акценти на те, що необхідно вкладати інвестиції, сили в дитячий спорт. Тобто починати з основ. Я до колеги додам, що власне про це те саме говорять і мої гості, тобто власне спікери, які виступають на сцені, а потім вони приходять на нашу локацію, от вони повторяють про важливість спільного об'єднання, спільного підходу до вирішення всіх проблем і, звичайно, робота з молоддю. Ну, тому що без цього український спорт важко уявити. Студія.
Дякуємо вам. Дякуємо. І колеги наживо із нами були Андрій Матвіїв і Альона Колпак. Вони працюють на всеукраїнській конференції зі спортивного маркетингу «Sport Business Club Summit Ukraine».